Доброго дня, шановні друзі! Доброго недільного дня! Вітаємо вас на черговому матчі чемпіонату Києва. Street Football Challenge Київ. Телега в гостях у таких малинових маніжках зустрічається з Діректом, який зараз в статусі господарів. І от атака Діректа Анатолій Шевченко, капітан цієї команди, пробував по воротам. Вже перший удар у площину на стартових секундах матчу. Для вас за мікрофоном працює Вадим Коробенко. Матч відбувається в рамках Ліги Challenge 2. Обидві команди поки що не хапають з неба зірок, займають дві останні позиції. Ну, але тим цікавіший цей поєдинок, в цьому його пікантність. Зараз не порозумілися трішки. Анатолій Шевченко, його партнер по команді Євгеній Руконятов. Ваші увазі склади команд Телега. Номер 7 Ярослав Бабець, 9 Антон Ілішов, 6 Андрій Кагамлик, 3 Артур Коваль, 8 Роман Рубаник, 5 Андрій Томчук і номер 1 Ярослав Чернов у воротах. Їхній суперник Дірект. Номер 21 – Андрій Зозуля, 10 – Валерій Іванов, 4 – Артем Осадчук, 8 – Євген Руконятов, 5 – Владислав Слободенюк, 7 – Арсен Тоток, чи Тоток, попрошу на перспективу поставити наголос капітанів команд, номер 9 – Микита Чурсанов і 13 – Анатолій Шевченко, капітан команди. Доволі непоганий загальний темп цього матчу, швидко розпочали команди. Анатолій Шевченко. Центр зміщується, пробиває по воротам. Шевченко влучає вправо від голкіпера штангу. Продачав центр. Удар здалеку. Пробуває по воротам Роман Рубаник, влучає в площину, переводить м'яч на кутовий. Голкіпер. Ну, це раз вже аут на користь ФК Телега. Андрій Нікітін керує діями ФК Телега, відомий спеціаліст. Пас з глибини Ярослава Чернова, тут на місці його візаві в протилежних воротах. Ну і Шевченко видає неточну передачу, встигає підстрахувати свого партнера по команді. Гравець з написом «Палич» на спині Валерій Іванов. Як з якогось радянського кіно, Іванов Валерій Палич. Під 10-м номером в таборі Діректа. Шевченко, Іванов. А от для Телеги.
Не точно, передача, я так розумію, це була передача. Чернов. Пас на чужу половину поля, чіпляється за м'яч. Рубаник, але здорово грають в обороні футболісти Діректа. 1-1 вихід і рахунок відкрито. Забиває м'яч Артур Коваль. Хто пас йому давав? Хто пас йому дав? А номер який? А з передачі Ярослава Бабенця на 5-й хвилині. Відкриває рахунок Артур Коваль. 1-0. Попереду Тілега. Не така вже і Тілега. Команда Андрія Нікітіна. А де Тілега забив? Є удар щокою в дальній кут. Пробиває гравець Дірект. Не влучає в площину. Владислав Слободенюк. Фактично перший удар. Ні, другий. Згідно статистики, в площину закінчився взяттям воріт. Гол за авторством Артура Коваля. Пас з глибини не точно. Арсена Тутука. Удар сходу одразу пробиває поворотом Андрій Кагамлик. Вище воріт. Без центру поля фактично грають команди. Чимало ударів. Уже за перші 7-8 хвилин цього поєдинку. Ну і десь приблизно рівник за кількістю складах обидві команди. Ну а це, власне, дає нам підставу розраховувати на те, що доволі високий темп цього матчу триматиметься до самої фінальної сирени. По три заміни в обох колективах. Ні, все ж таки два гравці на лаві для запасних ВФК Тілега. Не пробив поворотом зараз Артур Коваль. Автор першого і поки що єдиного голу в цьому поєдинку. Є пас у центр, але тут суперник. Антон Ілішов через Коваля грає. Помиляються гравці Тілеги. Може бути удар. Передача все ж таки. Не наважився на удар. Владислав Слободенюк. Ну, заробляють кутовий футболісти Дірект. Є удар, який блокує захисник. Собі на хід прокидає Коваль. Виходить далеко з воріт голкіпер. Некоректно розіграний м'яч ударом від воріт, потрібно повторити. Слободенюк. А от на користь Дірект. Здорово, як розбирається в центрі поля гравець Дірект. Його удар! Арсен Тоток пробиває поворотом Ярослава Чернова. Рятує той свою команду, але відзначимо індивідуальні дії сьомого номера команди Дірект. Прекрасно розбирається зараз в цьому епізоді з захисниками суперника. Аут для Тілеги. Артем Тоток. Знову кладе на газон свого суперника, віддає передачу цього разу. Чому ж не самотужки пробити? Припрошую, Арсенові. Є Артем і Арсен в заявці. Але сьогодні у нас присутній на грі лише Арсен. Під сьомим номером грає Арсен Тоток.
Звертаємо вашу увагу на цього футболіста. Ну і тайм-аут бере ФК Тілега. 1-0 на їхню користь. Хвилина перерви. Відновлюється поєдинок, друзі, 10 хвилин позаду. Ну і цікаво, що такі жваві наради провели в таборах обох колективів. Андрій Нікітін давав настанови своїм хлопцям. Ну і цікаво, що Валерій Палич Іванов 50-м номером теж дістав планшет. Розповідав, кому, де і як потрібно грати. Тому не дарма в нього на спині написано «Палич». Має право, як то кажуть. 10-й номер в статусі граючого тренера. Виступає Валерій Палич. Івану. На місці олкіпер. Іванов. Знову Іванов з м'ячем. Анатолій Шевченко. Помиляється при передачі Шевченко. Ну і голкіпер. Буває м'яч на чужу половину поля, але влучає в суперника. Шевченко здорово проривається у вільну зону. Анатолій Шевченко можна бити звідси. Це і робить Шевченко, але страхує свого партнера у воротах захисники. Кутовий на користь Дірект. Іванов. Дає грати арбітр. Чурсанов. Буває м'яч на аут. Антон Ілішов. Кагамлик. На чужу половину поля, але тут лише голкіпер суперника. Шевченко. Руконятов. Знову Іванов. Шевченко. Аут на користь ФК Тілега. Кагамлик. Тепер вже Чурсанов. Удар Чурсанова не точно. Вона була ось така, а не грав ось так рукою. Естественно, положили. А що по фалам? Є у тебе фали? Були фали? Что, а тебя? Не, ну мне же записать надо. Сколько фолов там? Говори, слышишь, говори, чтобы он тоже был. 1-1 за фолами, загалом коректно проходить поєдинок. Багато роботи в арбітрів дають вони грати командам, та й ті загалом з повагою ставляться одна до одної, принаймні станом на зараз. Побачимо, як буде далі. 1-0, як і раніше. Рахунок залишається незмінним, попереду Тілега. Гол за авторством Артура Коваля залишається поки що єдиним у цьому матчі. Знову Коваль пробиває. Аут для Тілеги. Коваль щукою пробиває, влучає в суперника. Їде опорна нога, але все ж таки пробиває по воротам Антон Ілішов.
Кутовий. Ярослав Чернов. На чужу половину. Здорово тут грає на перехоплення Анатолій Шевченко. Чурсанов віддає передачу з другої спроби, але все одно вона не доходить до адресата. І контратака може бути від Тілеги. Здорово грає у відборі Анатолій Шевченко. Помилка. Ну, чимало браку у виконанні гравців обох команд, але якось так з серцем, з душею грають. І Дірик, і Тілега чим компенсують цей недолік. А з глибини не проходить. Передача на правий фланг. А от для підопічних Андрія Нікітіна. Є удар Романа Рубаника. І відкидає м'яч Євгеній Руконятов. Але обмежується усним попередженням арбітри. Є удар на місці голкіпер. До речі, треба буде в перерві дізнатися ім'я, прізвище воротаря. Дірект, адже немає тут. Ага. Чи все ж таки це перший номер у Андрія Зозуль? Ну, розберемося. Аут для Телеги. Помилка при передачі, але все ж таки встигає дістати м'яч Коваль, ще й віддати точну передачу при цьому і порушує. Аут для Телеги. Коваль обігрується з партнером по команді. Але потрібно повторити спробу фактично з того ж самого місця. Є удар, прихований удар від Антона Ілішова. Ну і дивом реагує на цей удар голкіпер Діректа. Чергова спроба вразити ворота від Владислава Слободенюка. І Коваль влучає в штангу. Розмашистий футбол демонструють обидві команди. Футбол, за яким цікаво спостерігати. Ще одна спроба вразити ворота суперника. Андрій Томчук, якщо я не помиляюся зараз, загрожував воротам номінальних господарів. Слободенюк забиває, Слободенюк продавив. Яке святкування у таборі Діректа. Продавив оборону суперника Владислав Слободенюк. А хвилина яка? На 18-й хвилині зрівняє рахунок Слободенюк, та і заробили загалом на цей гол номінальні господарі, годі й казати. З передачі Андрія Зозулі, все ж таки 21-й номер, бо тут так двічка наче й закреслена в протоколі. Тому десь в оману мене вели, думав, що це голкіпер. Ну, розберемося, хто саме захищає ворота Діректа. Ну, відкладний фол. У пасиві ФК Тілега. 1-1 рахунок.
без порушення правил. Грають номінальні господарі, пробиває здалеку. Третій номер. Ну і удар у відповідь від Романа Рубаника. Немає в протоколі третього номера у гравців дірек. Ще один удар від Слободенюка. Кутовий. Зозуля. Пас на Томака. Тотака, перепрошую, штрафний удар. Заробляє штрафний Арсен Тоток. Прекрасна нагода вийти вперед, забити гол у роздягальню для футболістів дірек. Той таки Тоток на м'ячі віддає на Слободенюка, той пробиває поворотом. Все, перерва, друзі, 1-1. Відновлюється поєдинок, друзі. Рахунок 1-1. Непоганий перший тайм. Знову ж таки наголосимо, що десь команди, можливо, не такі сильні в плані виконавчої майстерності, але зіграність, характер, воля до перемоги тут на вищому рівні, варто віддати належне. Тому рідко буває, що команди нижніх дивізіонів є цікаво обслуговувати, направду вам зізнаюся, але сьогодні саме той випадок, коли, як то кажуть, коментується в задоволення. Анатолій Шевченко на лівому фланзі. Його удар у дальній кут! Лизнув м'яч штангою, покидає межі поля. Непоганий початок. Навели ми тут довідки у перерві. Олександр Іванов, номер перший, захищає ворота Діректа. Зараз, вибачте, знову Шевченко в атаці. Здорово грає голкіпер Ярослав Чернов. На випередження виходить, спокійно забирає м'яч до власних рук. Сачук. Його пас на Чурсанова. Удар здалеку від Арсена Тотока. Все-таки Арсен Тоток, дізналися ми, і куди правильно ставити наголос в його прізвищі. В воротах Олександр Іванов, або однофамілець, або брат Палича, граючого тренера Дірект. Ну і під третім номером Артем Осадчук, а де під четвертим, як було вказано в протоколі. Тому тепер у нас вже все коректно. А от на користь Дірек. Осадчук. Класно комбінує Дірект. Тоток. Тоток через центр собі на хід. І чи не було блокування там. Арбітри дають грати. Коваль головою. Передача на партнера по команді. Антона Ілішова. Кагалмик. Гамлик, перепрошую. Ну і фол в атаці від Тіліги. Анатолій Шевченко знову на ударній позиції і знову програє мікродуель Ярославові Чернову. Удар по воротам Шевченка. Найнебезпечніший у другому таймі в таборі своєї команди. 13-й номер. Тоток пробиває поворотом Артем Осадчук. Влучає в суперника, заробляє право на аут. Шевченко. Осадчук лівим флангом. Осадчук собі під ліву ногу пробиває Осадчук. Не влучає в площину.
більш заведеними на боротьбу. Зараз в стилі Францеліно Матузалема перехоплює передачу з глибини поля Анатолій Шевченко. Більш жваво розпочинає другу половину зустрічі номінальні господарі. Дірект. Шевченко на Тотока передача. Кутовий. Осадчук віддає передачу на Шевченка. Удар відворіт призначає арбітр. Ярослав Чернов на чужу половину поля. Арсен Тоток. Знову Арсен Тоток. Фінтить, віддає точну передачу на Шевченка. Ну і просто сьогодні як пантера. Рефлекторно грає. Класно, дуже здорово Ярослав Чернов. Програє йому цю мікродуель Анатолій Шевченко. Чотири шанси мав Анатолій для того, щоб вивести вперед свою команду. Арсен Тоток. Оце так гол, друзі. Прекрасне влучання. Арсен Тоток. Те, що не вдається Анатолію Шевченку, компенсовує прекрасним виконанням Арсен Тоток. Заслужений гол, друзі. Адже фактично не виходять з чужої половини поля. Чи не було відкладного фолу там на Слободенюку? Фактично не виходять з чужої половини поля гравці Дірект в невеличкому такому футбольному нокдауні команда Андрія Нікітіна. ФК Телега. Не проходить передача. Іванов. Слободенюк. Здорово грають в обороні. Ці Телеги. Удар! Ну як зараз? Вчасно. Забиває Роман Рубаник. И у меня один тоже. Так вроде говорили, 4 было. Один фу. Забывай, так забывай. Другой тайм. Другой тайм. Ноль фолов. Так, а левым флангом. Так вот, розгойдав захист и трішки так обманув голкіпера. У попередньому епізоді з взяттям воріт пенальті. Пенальті заробляє Слободенюк і жовта картка для Чернова. На 28-й хвилині. Как по мне, да. Пенальти виконує сам постраждалий Слободенюк. Слободенюк на м'ячі. 3-1. 3-1. Прекрасне виконання від Владислава Слободенюка. Ну і комусь там вітання. Снімай, снімай. 3-2, перепрошую, 3-2 рахунок. Дуже стрімко розвиваються у нас події. Тут ще паперовий протокол у нас. Потрібно коректно і вчасно заповнювати. Ну і традиційно рве серце Андрій Нікітін. Ну і арбітр виховну роботу з Андрієм Нікітіним і видаляє головного тренера. Ну, не факт, що він покине межі ігрової зони. Неодноразово вже вилучали тренерів. Ну...
конечно, не скажешь. Блядь. Ладно, играй, давай, Відновився поєдинок, прогнозовано не покинув межі ігрової зони Андрій Нікітін. Навіть попри червону картку. В атаці Тілєга. Контратака. Конятов пробиває, не точно. Аут для Дірект. Арсен Толок виходить на ударну позицію, він уже забивав сьогодні. Рятує свою команду Чернов. Попри те, що вже три м'ячі були, побували усі ці воріт Чернова. Прекрасно грає воротар Тілєги. Зараз некоректно розіграний, точніше коректно, але дуже невдало розіграний кутовий футболістами Дірект. І це небезпечна атака, як же так, хороша нагода для Андрія Кагамлика, для того, щоб зрівняти рахунок. 3-2, нагадаємо, попереду Дірект. Слободенюк. Підбір Арсен Толок. Розбирається вже традиційно з кількома футболістами. Порожні ворота забиває. Яка прекрасна атака, друзі. Яка прекрасна атака на 32-й, на 31-й хвилині. Арсен Толок оформлює дубль з передачі Владислава Слободенюка. Супертандем сьогодні в таборі Діректа. Владислав Слободенюк, Арсен Толок. По два забитих м'ячі в кожного. Зараз Толок може покращити цей показник, але влучає в захисника. Алло, тихо! Алло, тихо! Осадчук пробиває з розвороту. Ну і чвари там в таборі ФК Тілєга. З глибини не проходить. Ну, зараз на місці Іванов. Анатолія Шевченка пас перед ним. Серйозна зона пробиває Шевченко і знову. От удари Шевченка без проблем парирує Ярослав Чернов. Ну і тайм-аут. Тайм-аут для ФК Тілєга. Що по фалам? 2-0? 2-0, да? Відновлюється поєдинок, друзі. Штрафний удар для Тілєги. Це перший фол в пасиві Дірект у другому таймі. Та й загалом, знову ж таки, доволі коректно проходить матч. Багато в ньому емоцій.
є жовта картка вилучення, жовта більш за тактичний фол, а вилучення для тренера, а от польові футболісти, жовта мається для голкіпера була. Польові футболісти загалом грають з повагою один до одного, і це дуже подобається. 4-2 рахунок, попереду дірект, попереду заслужено. По грі, як то кажуть, Коваль зараз намагався пробити красиво через себе Шевченко. Аут на користь дірект. Шевченко. Спокійно, захисники відбивають атаку дірект. Ну і Арсен Толок, страшний сон команди ФК Тілега. Антон Ілішов на лівому фланзі, обкрадає його Анатолій Шевченко. Ну і страхує свого партнера по команді Андрій Томчук. З лівої передача не проходить, спокійно Арсен Толок. Грає на перехоплення Анатолій Шевченко. Пас на Осадчука. Осадчук собі під ліву підлаштовує, але все ж таки правоногий цей футболіст. Ну і поїхала опорна нога. Іванов. Толок. Толок. Як на велосипеді зараз. Проїхав майже всю оборону суперника. Вибиває м'яч на аут Арсен Толок. Чотири-два рахунок за 4 хвилини до фінального свистка. Намертво забирає м'яч Олександр Іванов. І Осадчука виводить один на один з голкіпером. Пробиває Осадчук, влучає в штангу. Іванов дає в центр, Слободенюк переводить м'яч на протилежний фланг, спокійно Чурсанов грає через партнера, контролюють м'яч футболісти дірект. Ну, і не порозумілися вже. Євген Муруконятов та Арсен Толок. Аут на користі ФК Тілега. Слободенюк класно переводить м'яч на протилежний фланг, але задалеко його відпускає від себе Микита Чурсанов. Чурсанов. Не було порушення правил, на думку арбітра. Виключився з боротьби Чурсанов. Толок. Прихована передача на Слободенюка і здорово грає воротар. Ціною мікропошкодження. Будемо сподіватися, що обійдеться там все з коліном для Ярослава Чернова. Він повернеться у гру. Слободенюк. Арсен Толок м'якенько так пробиває в ближній кут. В розрахунку на те, що десь втратить пильність голкіпер, але цього разу рятує свою команду Ярослав Чернов.
Ну, навряд чи можна звинувачувати бодай в одному з чотирьох пропущених м'ячів, друзі. Загалом 10 ударів у площину він потягнув. 10 ударів у площину за весь матч. Загалом було 14-4. Закінчилися взяттям воріт. Тому можна сказати, що попри потенційну поразку, адже пішла остання хвилина зустрічі, один з найкращих на полі сьогодні все ж таки воротар Тілеги Ярослав Чернов. Ну а MVP, без сумніву, ну давайте так, на мою суб'єктивну думку, без сумніву, є Арсен Тоток. Кого я, як я вже лише не називав його прізвище впродовж сьогоднішнього матчу, який б наголоси не ставив, але перепрошую, як то кажуть, перед хлопцем. Менше з тим, прекрасну гру продемонстрував Арсен. Ну і зараз туди нижче ватерлінії влучає Слободенюку суперник. І це фінальний свисток, друзі. Перемога з рахунком 4-2 для Діректа. Для вас працював Вадим Коробенко. До наступних зустрічей.